Ха! Ось, власне, так ми небагатослівно і розпочинаємо феєричне вечірньо-ранкове шоу «Попкануєє». Доброго ранку! Привіт, країна! Це Поліна Лагунова, це... Діма Брізан. Красава, як і домовлялися, спрацьована пара. Сьогодні у нас дуже важлива і глибока тема. Сьогодні ми з Поліною говоримо про те, як вижити будь-якою ціною в умовах кризи. В той час, коли шоу-бізнес просто нікому не потрібен, всі сконцентровані на іншому. Поліна, ти ж також якось підробляєш. Не тільки в студії, власне. Дима, я женщина честная вообще-то. Нет у меня никаких подработок. А, начинаешь. Ладно, подивимося ми твій інстаграм, побачимо, не було тебе підпрацьовок чи ні. Може, ти віддихав? Можу вам сказати, що сьогодні у нас буде багато гостей, сьогодні до нас завітає бюджетний гурт «Время і стекло», насправді, ми жартуємо. Ми поспілкуємося із Позитивом і Надією про те, як вони виживають в цих умовах, як їх муштрує Потап, а потім продюсер. Діма розкаже про свої корпоративи. Пізніше. Насправді, чесно вам скажу, ми з Поліною до ефіру думали, як можна підробляти, і з'ясували, що ідеальна робота для нас – це секс по телефону. Точно! Я... У Діми дуже сексуальне лице, а у мене голос. Та ладно, у тебе теж сексуальне лице. Чого ти? Короче, у нас сьогодні в гостях «Время і стекло», це твіттер. Відсилайте відповіді на запитання про цей гурт. Значить, запитання звучить таким чином. Хто із дуету «Время і стекло» більше травмує один одного на концертах? Позитив Надю чи Надя Позитива? І в яких місцях? Продюсер. Або їх продюсер обох їх. Короче, дивіться в сьогоднішньому поп-конвейері. Дивіться сьогодні у «Поп-конвейері». Школа выживания від гурту «Армія». Самое интересное, что после ухода от продюсера мы стали очень уметь экономить. Знаете, это нам на пользу пошло, такой опыт. Хто косить бабло на сільських концертах? Я навіть в хуторі виступав, де 8 хат. Тобто було 25 чоловік на концерті, навіть і таке. Як організувати зірковий бізнік на шару? Ні-ні-ні, які средства, о чому ви говорите? Все на общественних началах. Що ховається за лаштунками нової хвилі? І як поп-конвейер комплексів позбувався? Я була тільки що на тренінгу по іскусству орально-мануальних ласк, і тепер практично отрабатываю його на вафлях. На вафлях. Господи, я дуже перелякався, побачивши цей останній сюжет, тому що ви знаєте, що в нашій команді «Поп-конвейера поповнення» наш постійний кореспондент Макс Вротняногі став батьком. І став батьком саме після того, як відвідав «Інтим-фест». Сюжет цієї події ви сьогодні побачите. А зараз не менше інтиму про нашу наступну зірку. Ірина Білик, скандальна особистість. Рішила знову поскандалити. Може, таким образом вона себе нагадує? Але тут вона вирішила уйти від продюсера, тому що мало мужського уваги для Ірини. Іра Білик, не так давно, а в принципі вже достатньо давно вирішила самостійно займатися своєю творчістю. Вона сказала, що в такий момент кризи просто нема чим ділитися вже з продюсером. Треба самі організовувати концерти, рекламу і так далі. А мені здається, що вона дійсно просто образилась на Нікітіна за те, що він не концентрувався на ній. У нього очі розбігались між Білик і Астаф'євим. Це косоокість, може собі заробити. Ну, як ти думаєш, може конкурувати Ірина Білик з Астаф'євою? Я думаю, що ні та, ні інша не може конкурувати з Горбачовою, на якій, власне, і зупинився Юра. Молодець, вибір одобряю. А іще один колектив від Юри Нікітіна недавно також пішов. Це гурт «Армія». Дівчата також відчули, що недостатньо їм чоловічої уваги від Нікітіна. Забагато жіночок взяв собі. А може бути наоборот? Так. Либо вони прирівнували, либо він був дуже жорсток з ними, і от вони хочуть більше ніжності. Чи хоче гурт «Армія» більше ніжності і як вони виживають в цих складних умовах кризи для шоу-бізнесу, дивіться зараз. Дивіться зараз. Їхній рецепт. Їхній рецепт. Дивіться. Дивіться. Ти независима, я от меня. Військова тема в країні звучить на кожному кроці, і гурт «Армія», схоже, поймав волну. Принаймні, дівчата, котрі самі себе називають оружієм музикального пораження, продовжують виступати та тішити любителів попси. Чотири гарячі красуні нещодавно помахали ручкою своєму продюсеру Юрію Нікітіну та вирушили у самостійне плавання. Собственно, четыре человека стоит перед вами, которые будят бюджет группы «Армия». Да? Мы своими средствами располагаем. Самое интересное, что после ухода от продюсера мы стали очень уметь экономить. Знаете, это нам на пользу пошло, такой опыт.
Учасниці Girls Band'у не гребують не лише складанням кошторису, а й виступами у провінції. Ну а що ж, у кризовий час публікою не розкидаються. Були моменти, коли ми і в селах, на дні колхозу виступали. Сиділи бабушки, дедушки в платочках. Ми, звісно, були скромні одягнені. Але не провінцією єдиною. Дівчата похвалились нам, що цього року вже встигли виступити у Туреччині та на Кіпрі, а в серпні збираються з концертом до Іспанії. А от від російського ринку, як і від політичних кампаній, співачки поки відмовляються. А ще запевняють, папіки їх не спонсорують. Мовляв, самі собі дають раду. Група «Армія» – самодостаточний проєкт. Ніхто нам денежному відношенні не допомагає. Підтримують нас і, в общем, дуже раді. Ми раді цьому. Ну, якщо вони, наприклад, дадуть нам денег, то ми будемо не проти. «Армія» без продюсера не лише продовжує існування, а ще й у червні випустила новий альбом під назвою «Почувствуй». Зважаючи на це, можемо припустити, що з красунь вийшли б непогані фінансисти або хоча б гарячі бухгалтерки.